Бранці підземелля. У московському метро застрягли понад 700 пасажирів. Це сталося напередодні, у вечірню годину пік. Один із поїздів метрополітену з невідомих наразі причин зупинився в тунелі і заблокував рух для ще 2 потягів. Зрештою, пасажири змушені були сидіти під землею аж 3 години, допоки їх нарешті евакуювали. Московські чиновники виправдовуються, що час був потрібен, аби переконатися у повному знеструмленні лінії і відсутності небезпеки для людей. І запевняють, що увесь цей час як могли підтримували пасажирів, однак люди кажуть протилежне. Почему опять остановили? Не знаю. Причина отправления поезда задержится. Просит соблюдать спокойствие и порядок. Сам по себе сбой, конечно, это крайне негативный для пассажиров момент. Мы постарались сделать максимум, раздавали воду, передавали оперативную информацию пассажирам. К сожалению, воду нам не раздавали, и по сути мы не понимали, в чем проблема. Нам не объясняли ситуацию, просто говорили, что скоро мы отправимся, скоро все будет хорошо, и что мы должны сохранить спокойствие.